А ось це було найгучнішим отруєнням із фатальним завершенням. Олександр Литвиненко, підполковник радянського КДБ та російського ФСБ, помер у Лондоні 2006 року через отруєння речовиною полоній-210. Західні ЗМІ наголошували, це була помста російських спецслужб через зраду. Однак при цьому довкола цієї смерті досі багато таємниць. Наш Олександр Мельников спробував дізнатися більше та розпитав дружину колишнього співробітника спецслужб Марину Литвиненко. 15 років вона не була на батьківщині. Это очень трудно забыть и простить. Марина – вдова підполковника ФСБ Росії Олександра Литвиненка. Відомим на увесь світ він став після своєї смерті. 2006 рік, Лондон. Ці кадри облетіли увесь світ. Колишній співробітник ФСБ помирає в лікарні. Медики виявили, до його організму потрапив радіоактивний полоній. Скотланд-Ярд почав масштабне розслідування. В результаті з'ясує, Литвиненка отруїли. Якщо ми говоримо о людях, які вбили Сашу, то це вже було представлено в суді, який закінчився 31 июля. І імена вбивць названі – це Луговой і Ковтун. Тобто їх обвиняють в вбивстві. Досвідчені фізики називають лише одне місце, де можна добути полоній у потрібній кількості. Російський військовий ядерний реактор на заводі «Авангард» поблизу міста Саров. А через 10 років Королівський суд Лондона оприлюднив сенсаційні висновки розслідування. До цього вбивства напряму причетна Росія. Використання таких рідких і дорогостоящих веществ проти біженців із Росії, того ж Литвиненка, того ж Кремля, Скрипаля, має свою ціль запугати окружение Путина, сигнал, что вы нигде не будете в безопасности, если вы предадите дело нашей команды, если предадите меня лично, Владимира Путина. І ось вам рік 2018-й. Черговий британський громадян російського походження, колишній співробітник ГРУ Сергій Скрипаль та його донька ледь не загинули від отруєння. Їм дивом вдалося вижити. Слідчі з'ясують шлях родини Скрипалів посекундно. В 13:40 вони під'їхали до одного з місцевих торгівельних центрів. Ненадовго заходять до пабу, після чого більше години обідають в італійському ресторані. Раптом обом стає зле, і вони виходять на свіже повітря, сідають на лавочку в парку. Виклик до швидкої допомоги надходить о 16:15. Скрипалі вже були непритомними. Згодом з'ясується, їх отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Її шлейф тягнувся по всьому маршруту пресування Скрипалів. Максимальну концентрацію виявили на вхідній руссі будинку Скрипаля. «Новічок» нанесли у вигляді гелю тієї ж неділі. Было это подготовлено таким образом, чтобы не получили отравление раньше времени случайные люди. Почтальон, разносчик молока. Это было все сделано в выходной день. Першим до ручки торкнувся Сергій Скрипаль, тому прийняв на себе найбільшу дозу. Його донька слідом за ним значно меншу. Росія має всі шанси вийти сухою з води, вважає американський політолог Пітер Залмаєв. В скорому часі попробують загасити цей скандал. Це відбувається повсеместно. Це відбувається з самого початку прийняття антипутінських санкцій, ще в качестві реакції на анексію Криму 4 роки назад. Сам по собі факт отравлення Скрипаля не зможе зберегти таке западне єдинство. Залмаєв каже, Кремль свідомо йде на такі провокації. І це не просто стиль Москви, це вже відпрацьована політтехнологія. Путіну вже нічого втрачати. Оно, в принципе, сформировалось. С другой стороны, это собственный электорат. И необходимость постоянно его поддерживать подогретым, мобилизованным в состоянии холодной войны. Навіть більше, російські спецслужби можуть піти на більш рішучі кроки та прибрати тих, хто багато знає про небезпечну отруту «Новічок».